Знову поліція робить якусь ротацію. Зараз хочу вам нагадати, що ми ще знаходимося на вулиці Ревоцького, 8. На славно звісні заправки ОКО. І висвітлюємо події, які тут відбуваються. От-от так звані космонавти. Не можу їх назвати поліцією, тому що, порушуючи присягу, вони б'ють людей, б'ють депутатів, б'ють журналістів. Ще раз чмокнеш, я тобі нос сломаю. От этот мусор поліцейський. От вам моя така журналістська позиція. По-другому я назвати не можу. От люди, дивіться. Отут ваші податки, ваші пенсії. Якби ніхто не бив людей, то забори не ламалися. Ні, ну я ж не можу за всіх. Ну, я говорю, а чого, як би, от ситуація? Нагнали, то сюди убіжали, то убіжали. Чому не убіжали? Ні, ну ушли, хорошо. Пошли к транспорту, хто в туалет сходив. Я опять кажу. Ми ж не будемо доставати телефон. Що? Команди ще не було, а? Та ну хорошо, а чого тут? Ніхто нікого не зібрати. А куди вона поступати повинна? Команда. Охорони публічного порядку. Так, а тот забор тоже можно, да, повалить? Ну, кого-то придавит плитой. Ну, ребята, ну, а ну, кого придавит? Ну, кто ничего не творит, все стоят. Ну, может, стоят. Это не магазин свободы, да? Это неправильно. Працівники Дарницької поліції. Люди не розходяться, стоять. Людей ще досить багато. Це вже просто людям на хіпі. Так як себе поводив забудовник, це просто вже ніякі гранти не входили. Тобто люди проти, люди не за. Вони кажуть, що у нас 10-20 чоловік, ось дивіться, 10-20 чоловік, ось вони стоять, 10-20 чоловік. Ну це якби. Це нонсенс, це такого бути не може. Віта. Скажіть, будь ласка, протягом цього часу ви зверталися в міськраду? У нас така пачка документів. Ось така пачка документів. Більше. Зверталися і до мера, зверталися до депутатів. Тобто зверталися в усі, ну, просто куди тільки можна було звертатися. Мер приїжджав сюди, подавали був на цьому місці влітку. Я не пам'ятаю дату, але це було... В липні місяці. Десь в липні, так. В липні місяці він сюди приїжджав. Він обіцяв, що до рішення суду будівництво буде зупинене. Не припинене будівництво, а зупинене до рішення суду. Тобто, якщо суд вирішить, що дійсно ці заправки не можуть бути, до цього часу все буде припинено. Ось після того, як він сказав, почалося буйне, таке будівництво.
Бистра робота за плакати. Тобто ситуація триває вже місяці 4, по суті. Які з грудня? 9 місяців. З кінця 2016 року. Вони подали документи спочатку в Київраду, так як буде це обслуговування, автосервісне обслуговування машин міста Києва. Потім вони обдурили Київраду і підсунули, потім сказали, що це буде заправка. Люди нам питають, чому ви зразу не бастували, чому ви кинулися, не... а тому що вони в 4 часа ранку нагнали транспорт і впустили сюди резервуари для бензину. І з тих пір ми почали бастувати, почали їздити по судах, по прокуратурі, по Київраді, голодувати, що тільки не робимо. Ми думали юридично, спокійно, але воно не виходить спокійно. Вже емоції виходять з-за того, що нас б'ють. Вони в нас не вважають. Якщо поліцейському я задаю питання, ви кому давали присягу? Він каже народу. А чому ж ви нас б'єте? А він говорить, ви не народ. Ви не народ. Це прості поліцейські чи які? Оці поліцейські, які нас били, які охороняють оце все строїтельство, забудовників. Вони стоять без значків, без нічого. Скільки подібних акцій, як сьогоднішні, вже ви влаштовували? О, це 9 місяців. 10-15 акцій було. 10 акцій було. Більше. Ще біля Київради в нас акції були, ми голодували. Скажіть, в Київраді, що вам конкретно відповідали? Письмові саме відповіді вам давали чи тільки усні? Ось останній раз була сесія Київради, і навіть мер міста, він сказав, до рішення суду ніякого будівництва. Ніхто нічого не буде працювати. Як вони почули ці слова від мера міста, вони бистренько почали все працювати, навіть ночі. А відомо, на коли запланований суд? На 8 листопада. Листопада? Листопада. 8 листопада. Саме листопада, не жовтня. Листопада. Перенесли, бо це... тому що вони сказали, в нас ще не всі документи відтягують спеціально, і вони цим оце все зразу, швидко заборчиком стріляють. Вони під'єдналися до нашої води, яку ми платимо. Вони під'єдналися до газової труби, вони під'єдналися до нашого світу. Чому наші люди, жінки, відвоювали, щоб вони не цього не робили, тому що ми платимо. Чому президент, він говорив, сказав, що общий счетчик ставить на дом, тому що ми будемо за заправку платити, тому що так виходить. А можете, як вас представити можна? Лідер. Мешканка якого будинку? Ревуцького 8. Можна ще раз? Розказати. Тут ще є сервіс. Розкажіть, Надю, розкажіть. Як вас звати? Ви живете там, були творити. Чому ви проти цієї забудови? Чому я проти цієї забудови? По-перше, вам вже розказали, що з наших комунікацій, береться і світло, і вода, і газ. Це раз. А по-друге, що це є техногенно небезпечним об'єктом номер один, якого не повинно бути у житловому кварталі. Ви, якщо їдете по трасі, бачите, що такі великі об'єкти навіть будуються 500 метрів від дороги, тому що, не дай Бог, яка іскра, якась поломана машина, якась аварія, і це є другий Васильків буде. Це раз. А тепер іще з екологічної точки зору. Ми живемо і так в такому районі, де дихати вже нам немає, як сказати, чим. На нас і енергія ось звідси діє, і бортничі гарно дають, і тут і розв'язка гарна. І це забирає нас останній куток повітря. Зелені в нас немає, бо все на мито, побудовано нам на митому піску. Зараз немає ні поливу, нічого, ви бачите, у нас не дерева, у нас чахло. Звідки взяти більше, як кажуть, повітря, щоб нам дерева та наші легені, які нам перетворюють кисень. Ну і більш ми не маємо де взяти. А коли будуть
Ви знаєте, що заправка – це литкі речовини, що газ, що бензин, які викидають різні діоксиди, різні сполуки важких металів, повітря, які вступають в реакцію з киснем, поїдають кисень, і ми вже і так задихаємося, виділяють вуглець. Ця вже історія, вона дуже давно триває, так? Наскільки я знаю, дуже давно. У нас акція зареєстрована ще з початком січня. На початку січня 17-го року цього. Тому що ще раніше вони почали будувати кафешку. Ми її називали приставку. Вони говорили, що це буде для покращення умов стоянки, яка була тут. Ну коли вже почали рити отут котловани такі, що ми думали, що ж як будинок серед дороги чи що, почали завозити великі ржаві цистерни, кидати сюди. Ми зрозуміли, що це вже будується заправка. І потім вже, як кажуть, пішли по різних інстанціях, ми хотіли все дуже. А коли будівництво в січні розпочалося? Так, хотіли цього року, так. В грудні. Взимку, минулої зими, так? Так, але то, що будується заправка, ми узнали в січні. Вони ночью це робили, ребята, ночью. Вночі вони інтенсивно будівництво йшло, вночі, в день воно там прикривало сюди-туди. Ну, як вам сказати. І ми зразу сказали, що земля – це комунальні власності. Тут разом от колектор теплотраси, десь ці два колектора, де з'єднуються, не дай Бог, яке гречне пошкодження, що нарушиться той колектор, вся дарниця лишиться без тепла. Рядишком тут ось всі комунікації, тут колектора і телекомунікації, і газові, в общем, всі можливі, які є служби, які обслуговують. А що вам каже місцева влада, скажіть, будь ласка, що вам каже місцева влада на Дарницького району? Забудови, так. А що нам каже місцева влада? Ми вже зверталися і сюди, і зверталися в міськраду, і до мера зверталися, і все воно, вроді би, що то буде, ну, все йде через суди, і ті суди відкладаються. І вже... Чому на поліцію була така агресія, на начальника Дарницької поліції? Я вам не можу сказати, що, що спровокувало те, але я вам тільки розкажу одне, що поліція, ми тут, як кажуть, мирним шляхом і все по закону і по документах, по всьому, хотіли йти по ступенях і попереджали забудовників, що це спорний об'єкт, що він знаходиться в державній комунальній власності. Поліція приходила, вроді вони охороняли порядок. Отак стояли, що нічого не робили. Ну, коли заїжджали сюди, завозили матеріали чи ще що, мабуть, і люди казали, що ми проти, поліція була з боку забудовника. Зрозуміло. Дякую вам. І, а він сказав нам, що Дарницька поліція тут ні при чому. Ми сказали, як це може бути в Дарницькому районі чужа поліція, де тоді наша? І не знаю, що там вже далі було. Ще раз нагадую, ми на Ревуцького 8 продовжуємо висвітлювати дану подію, яка відбулася сьогодні. Сьогодні 4 жовтня 2017 року. Ми знаходимося на заправці. От поліція огородила цим. Один підрозділ почали виходити, люди розпочали кричати «Ганьба!». Зараз знову проходить якась ротація поліції, можливо, вони міняються. Загін, як ви бачите, от, з протилежної сторони заправки стоять. Як світ. Ну, ви не думаєте, як
вона не поліція, вона собака. Тому що їй сказали факс. У 13-му році їй сказали факс. І в 17-му їм сказали фас. І вони ходять, либляться. Вам не стидно це? Кого ви за... Зараз поліція невеликими групами виходить з території заправки. Залишається таке деякі невеличкі групи, оцеплення таке залишається. Серед них працівники Дарницької поліції. Я тебе говорю, у меня видео есть. А по тем, что ты говоришь, что такого не есть, я тебе говорю. Щойно, проходячи через заправку, заступник начальника Дарницької поліції доповідав, що в нього є відео по тим, кому треба, а по іншим, каже, розберемося. От все ж таки збирається інформація по активістам, я думаю, будуть репресії. От ви бачите, проходить певна ротація, поліцію відводять в автобуси, які стоять на вулиці Тростянецький. Можливо, вони будуть вже від'їжджати. От ви бачите, стоять автобуси, куди направляються працівники поліції. На перехресті стоїть патрульна поліція. От. Ще одна група також йде до автобусів. Організовується. Залишається тут невеличка кількість. Невеличка кількість поліції. Це зараз ви бачите деревцята маленькі, які люди тут садили, протест того, щоб не будувалася заправка на комунальній землі. Ось, ви бачите, є такі плакати, надписи. О, кстати, це два чувака скажу. От лезо тип, он тут на бетонному паркані написано. Знімаємо, записуємо все. Тоже от. Вообще клас. Настоящий плюс. Хоть уже уровень. Написано. Мер Балабол. Дарничани висловили свою думку стосовно мера Києва. Сьогодні. Не прийшов. Ось плакат, який закликав на сьогодні, на 6 годину 4 жовтня зібратися. Закликами зупинимо свавілля продажних правоохоронців та чиновників. Працюють телеканали, багато преси,
є парамедики, фотографують. Поки все спокійно, слідкуйте за нашими репортажами, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Новиков.